Мої вітання в студії Олександра Литинська. Кажуть, коли в травні квіткові пахощі чути здалека, це на вітер. А от про погоду найближчої доби вівторка 2 травня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, у західних областях температура повітря зросте, нічні показники тут 6-8. У день температура становитиме 20-22 тепла, передбачається мінлива хмарність, місцями з незначними опадами. 10-11 градусів зафіксують термометри в нічні години на півночі. Денна температура загалом буде біля 22. Пануватиме хмарність із проясненнями, часом у супроводі дрібних дощів. Без суттєвих опадів на сході тут доба також відзначиться хмарною з проясненнями погодою. Термічні показники вночі в межах 11-12, у денну пору за прогнозами 22-24 з позначкою плюс. Малохмарна метеокартина очікується в південних областях. Температура цієї ночі біля 10, у світлу пору доби на термометрах до 22 градусів тепла. Тут так само дощі малоймовірні. У Криму малохмарна погода, суттєвими опадами не відзначиться. Ртутні стовпчики триматимуться в межах плюс 11 вночі. У денні години стовпчики термометрів сягнуть плюс 24. Мінливо-хмарне небо очікується цієї доби над центральною частиною, але здебільшого без опадів. Упродовж ночі тут синоптики передбачають 10-12, у день 21-22 тепла. Будівлю під номером 14 на вулиці Мельникова в Києві було зведено ще 1907 року для домовласника Бернарда Міллера. І одразу ж новобудову орендувала фельдшерсько-акушерська школа, яка живила персоналом губернську Кирилівську лікарню. При школі діяла амбулаторія, де викладачі лікували жителів Лук'янівки, а учні допомагали їм. З перших днів війни у цьому приміщенні діяв фронтовий евакопункт. На його базі сформували цілий санітарний ешелон, про що нині нагадує дошка на фасаді споруди. Нині в будинку медичний коледж. А далі про погоду. Тож цієї доби над Києвом та областю хмаритиметься з проясненнями, суттєвих опадів не буде. Протягом ночі температура повітря становитиме 10-11 градусів. Денні показники триматимуться в межах плюс 23. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!